та інші події у найближчі 20 хвилин. Від отрути для собак загинула дворічна дівчина. Трагедія сталася в Севастополі. Але подібна історія може повторитися у будь-якому місті України. Адже проблему бездомних тварин ніхто не вирішує. Комунальники бездіють, законодавство мовчить, притулків немає. Деякі громадяни беруться вирішувати проблему самотужки. У Дніпропетровську на житловому масиві «Парус» на кінцевій зупинці маршруток працівники ринку сьогодні не дорахували своїх улюбленців. Одного із собак застали у предсмертних муках. Хто оголосив терор тим, кого називають другом людини, намагалися з'ясувати деталі. Сьогодні травили мою любимую собаку, якій 8 років. 7-8 десь так. Вона стерилізована. Нікого не трогала. Собаку звали Дана. Вона 7 років жила у зоокіоску Ірини разом ще трьома чотирилапами. Цієї ночі довірливість до людей стала для неї фатальною. А це не люди. Ну просто не люди. У кого рука піднімається, це зробити. Пізніше, коли ховала свою улюбленицю, Ірина знайшла ще три собаки. Такий садизм, він неприйнятний. Це наступна стадія, це просто вже маніяки-убійці, які перейдуть на людей. Це вже не перший такий випадок. Труїли собак і влітку. А на початку березня працівники ринку знайшли тварин з розтрощеними лапами та головами. Били чимось залізним. Усім миром лікували. Навіть операцію робили. Найважчих забрали по домівках. Вижили не всі. Собаки к нам як попадають? Нам приносять ці наші доброжелательні люди. Жалко самим как-то при рождении что-то сделать, они подкидут на рынок, а потом ходят еще и возмущаются. Вот развелось собак, откуда-то они появляются у нас. Майже всі собаки, що тут живуть, стерилізовані за кошти робітників ринку та їх друзів. Сотні собак були влаштовані у сім'ї. Та самотужки любителям тварин не подолати цю проблему. Тут без держави та міста ніяк. Такої ж думки і ті, хто постраждав від собак. Їх куди-то треба приділяти. Я сделала 10 уколов. Просто так, шла на работу, она мне за ногу хапанула. Так что теперь? А зачем? Я против травления, ну так же тоже нельзя. Та хто ж отруїв собак? Шукаємо відповідь у док-хантерів. Кажуть, вони тут ні до чого, це справа рук мешканців. Бездіяльність влади змушує людей захищати себе та своїх дітей такими страшними методами. Це часто і буде все чаще і чаще, поки цим не почнуть займатися іменно комунальні служби. Люди не повинні цим займатися, але вони вимушені цим займатися по той причині, що їм просто нікуди обращатися. Я теж розумію, що не повинні бігати куча бездомних собак по місту, але не можна садизмом займатися.